Моє вітання, ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Останній тиждень навчального року випускники написали ЗНО з математики та української мови. В школах пролунав останній дзвоник. Проте ми б назвали цей тиждень ще й медичним. Як зробити медичне обслуговування у глибинці доступним та якісним, обговорювали у відкритому офісі «Солідарності» в Києві. Цього тижня з фахівцями з реформування спілкувалися голови ОТГ, представники медичної галузі з Івано-Франківської, Рівненської, Одеської областей. Найбільшим було представництво Сумщини, яка в лідерах з впровадження медичної реформи на селі. Цьогоріч на Сумщині буде збудовано 13 нових амбулаторій в сільській місцевості. На це в межах реформи сільської медицини держава виділила 105 мільйонів гривень. 14 листопада 2017 року Верховна Рада прийняла закон про підвищення доступності та якості медичного обслуговування у сільській місцевості. Ним фактично дано старт реформі. Перспективний план створення спроможних медичних закладів має зробити кожна область. Буде розраховано на 3 роки, це мінімум. І за цей час повністю ми плануємо, ви і ми, сумісно перетворити ту мережу і зробити її повністю сучасною, повністю відповідаючи новим стандартам надання первинної медичної допомоги. Реформа фінансування починається з первинної ланки, старт 1 липня. Декларації з лікарями вже підписали 4,5 мільйони українців. І це рекордні темпи в європейському масштабі, говорять представники профільного комітету Верховної Ради України. Вже 4,5, за півтора місяці, трошки більше, підписалось 4,5 мільйони людей. Більше 10%. Це більше 10% населення. Це означає, що це шалені темпи. Хочу вам дати інформацію, що ніде в Європі, хто запроваджував таку систему, це велика кількість країн, таких темпів не було. Це означає, що попри позицію скептиків і тих, хто вважає, що реформи не можна такі робити, вони злочинні, антинародні і все, що ми чуємо по деяким телеканалам, це неправда, бо люди довіряють і хочуть отримати нову якість. Кошти у розмірі 370 гривень на особу залишаться на місцях. Це, говорять в міністерстві, дозволить підняти заробітну плату лікарям не менш ніж до 15 тисяч гривень і покращити стан фінансування медичних закладів. Гроші, які буде оплачувати за такий укладений договір НСЗУ, підвищать доходи бюджету кожного закладу по розрахункам від 100%. Тобто фактично вдвічі збільшується бюджет. Аби надати якісні послуги, впевнені фахівці, перш за все слід створити належні умови для лікарів. А в більшості сільських медичних закладів немає найнеобхіднішого. Лише у 28% з цих закладів є водозабезпечення, третина з них – це колодязі. У 18% є санвузли. Забезпечені необхідним лікарським обладнанням знаходиться на рівні 20%. Автотранспорт – тільки у 17% цих амбулаторій. Це означає, що у нас немає нічого. Держава виділила 5 мільярдів гривень, розробила типовий проект під будівництво. І не пізніше жовтня мають почати вводити в експлуатацію нові амбулаторії. Якщо в цьому році це зробимо, принаймні цей важливий крок, то люди побачать, що реальна медична послуга наближається до людей, що є відродження медицини на селі. Сумщина 2 місяці плідно працювала з головами ОТГ, керівниками міст, районів та районних рад, аби сформувати спроможну мережу медичних закладів. Міністерство охорони здоров'я її затвердило. І цього тижня за розпорядженням голови адміністрації вона почне працювати. Відповідно до цієї спроможної мережі, в цьому році ми плануємо розпочати будівництво 13 нових амбулаторій. Це 7 амбулаторій монопрактики на 1-2 лікарів і 6 амбулаторій на 3-4 лікаря. На цей рік у нас виділені кошти вже в області, передбачені і є у розмірі 105 мільйонів гривень. Головна умова для зведення нових амбулаторій – 20% співфінансування від громад. Сумський район був в лідерах реформи децентралізації, має намір не здавати позиції в розвитку сільської медицини. Так, у нас є проблеми. У нас район 100 кілометрів у довжину і 80 майже в ширину. Є свої проблеми, але за ці 2 роки ми скільки вклали коштів в обладнання, в перспективу, в цілому, все, що я думаю, ми повинні бути найкращі в області.
Сьогодні в Сумському районі заплановано також в двох ОТГ, це в Степанівській і в Безерезькій ОТГ, побудова нових амбулаторій. Сьогодні є дуже багато питань, починаючи від обладнання, від матеріально-технічного забезпечення, закінчуючи навіть житлом для лікарів, тому що нам потрібно затягнути молодь на село для того, щоб вони їхали, їм були створені всі умови. І саме такі проекти президента і уряду сьогодні, такі ініціативи, вони дають можливість втілити це у життя. 13 нових амбулаторій – це перспективний план і реалізовуватимуть його мінімум 3 роки. За словами керівництва області, роботу буде продовжено, бо крім умов для медпрацівників, необхідно вирішувати кадрові питання, впроваджувати систему електронної і телемедицини. Ольга Галицька, Руслан Павлов, АТВ. Поки громади в очікуванні оновлень, в обласній лікарні знову з'явилося новітнє обладнання. Жителям Сумщини, які страждають на сечокам'яну хворобу, відтепер не доведеться їхати за допомогою до Києва або Харкова. Дробити у нирці каміння будь-якого розміру дозволить цей сучасний апарат у Сумах. Придбали його частково коштом обласного бюджету. Обласний уролог Андрій Колісніченко показує знімки нирок 55-річного пацієнта, якого вже не перший місяць турбує камінь. Тепер у чоловіка з'явилася можливість його позбутися і при цьому зберегти нирку. На цьому знімку видно в лівій почці тінь короловидного конкремента, то, що ми говорили, тобто камінь доволі великих розмірів. Розмір каменя предполагає тільки таку методику, либо відкриту операцію, яка сопряжена з риском удалення лівої почки. Через нефроскоп заводиться відеонаблюдення, тобто відеокамера з освітленням, і підводиться те ж саме лазерне волокно, яке використовується для дроблення камней більш мілкого розміру, тільки ставиться більш мощний режим. Відкрита хірургія сечокам'яної хвороби, говорять лікарі, надто травматична, і у країнах із сучасною медициною вже давно відійшла у минуле. Натомість весь світ активно застосовує методики з малоінвазійним, мінімальним втручанням. Не пасе задніх і Сумська обласна лікарня. Наше урологічне обласне відділення уже десь близько 8 років, 9, як втілило малоінвазійні методи. Все починалося із трансуретральних резекцій. Потім наступним кроком це було придбання апарату для літотрипсії, тобто подрібнення каменів. Придбали апарат Dornier, коли ми почали робити літотрипсію лазерну. Це абсолютно новий крок був. Тепер у користуванні лікарні новітня рентгенологічна відеосистема, дугоподібна арка. Это самое дорогое оборудование, которое, в принципе, в нашей специальности существует, потому что туда входят такая тяжелая, скажем так, урологическая техника, как гольмиевый лазер, рентгеновская C-арка. Это специальный аппарат, который позволяет выполнять интероперационную навигацию для хирурга, для достижения камня черезкожного. Туда входит, например, такие дорогостоящий аппарат, как УЗИ-аппарат. На Сумщині велика кількість хворих, що страждають на сечокам'яну хворобу. Однією з причин лікарі називають питну воду через великий вміст заліза. Відтак обладнання вкрай важливе. В середньому така операція триває від 1,5 до 4 годин, але при цьому швидка реабілітація. Після втручання опинитися вдома людина зможе вже на 3-й, 5-й день. Анна Світлична, Руслан Павлов, Валерій Коваленко, АТВ. А продовжила наприкінці тижня нашу медичну тематику леді, яку в народі та на просторах інтернету називають «лікар-смерть». Ощасливила нас своїм візитом головний медичний реформатор, яка чомусь 3 роки перебуває на посаді міністра охорони здоров'я з приставкою ВО. Приїхала і повідомила, що Сумщина пасе задніх у медреформі. За її словами, Сумська область на передостанньому місці серед всіх областей України по укладанню декларацій із сімейними лікарями. Зробили це лише 54 800 жителів регіону. Медична реформа активно реалізується по всій країні. Один із її кроків – укладання угоди з лікарем. Програма стартувала з 1 квітня. Станом на сьогодні у Сумах таку декларацію підписали менше 5 000 осіб. Це майже 2% населення міста. У області угоду уклали близько 55 тисяч. За такими показниками Сумщина посідає останнє місце в Україні. Це при тому, що державного фінансування первинної ланки із початку наступного року не буде. Кошти виділятимуть лікарям залежно від кількості набраних пацієнтів. Закликаю, щоб місцева влада підключилася, автономізувала наші центри первинної допомоги швидше, і щоб наші громадяни, які проживають в Сумській області, почали обирати своїх лікарів більшим темпом. Сьогодні ми зустрічалися із 3 головними лікарями, які очолюють центри
первинної медичної допомоги, і в них досить успішно в селищах і в селах відбувається ця кампанія. Ми би хотіли, щоб це розширилося по цілій області і саме в місті Суми. У той же час Уляна Супрун задоволена тим, як реалізується на Сумщині програма «Доступні ліки». Увагу, говорить, слід приділити комп'ютерному оснащенню лікарень. Це теж, згідно із реформою, лягає на плечі місцевої влади. Крім цього, в Україні створені електронні реєстри для інсулінозалежних громадян, а також для тих, хто потребує гемодіалізу. Фінансувати ці препарати планують спільно із державного та місцевого бюджетів. Коли ми створюємо реєстр, ми вже будемо переходити на оплату самого послугу. А це буде за кожен сеанс. Замість закуповувати повно матеріалів і надавати гемодіаліз імовірним пацієнтам, ми будемо оплачувати сеанс кожному пацієнту, а тоді заклад має оплатити всі матеріали, які є потрібні, щоб надавати гемодіаліз. Не оминула міністр і нещодавну трагедію у Білорусі, де у ДТП потрапили діти із Сумщини. За словами Уляни Супрун, держава була готова надавати необхідний транспорт, а також медичну допомогу і супровід постраждалим. Проте колеги у Бресті не радять транспортувати дітей, поки їх стан не покращиться. У реанімації сьогодні перебуває одна дитина. Ще один хлопчик повернувся додому. Двоє вирушать у Суми за кілька днів. Ми вивільнили місця в реанімації, бо думали, що вони приїдуть до нас. І ми включилися, ми були готові їх привезти в Україну, але так сталося, що ні. І ми з того часу завжди є готові, що вони приїхали. І ми державним транспортом, літаком санітарним готові їх привезти в Україну. Але зараз це їхній вибір, що вони залишаються на місцях. Крок вперед у реформуванні медичної сфери області, говорить міністр, діагностика та лікування серцево-судинних захворювань за допомогою ангіографа. Його, згідно з урядовою програмою, цього року встановлять у Сумській обласній лікарні. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. В Сумах тривають роботи на інфраструктурних об'єктах. 18 мільйонів гривень вже вклали в оновлення однієї з візитівок міста – молодіжного центру «Романтика». Що вже вдалося зробити та як використовуватимуть споруду після її реконструкції, очільник міста проінспектував разом із журналістами. Про амбітний план реконструкції молодіжного центру «Романтика» почали говорити ще у 2016 році. Рік потому, попри критику громадськості, міська влада оголосила тендер і розпочала відновлення аварійної будівлі. Протягом минулого року було виділено 11 мільйонів. 176 паль укріпили конструкцію. За оці два роки, які встановлені були відмітки, руху приміщень, самої будови – нуль. Здання повністю зафіксовано. «Романтика» буде виглядати відреконструйно краще, чим вона була новою. На цей рік виділено 7 мільйонів, чекають ще на 4. Нині ведуться роботи з внутрішнього оздоблення приміщень. Тобто перший етаж готовий практично на 80% вже під покраску. Тобто я думаю, через місяць це вже буде все готово. В принципі, по кімнатам можна теж пройти. Вам з обліткою залишили, так? Ну, тут буде не плітка. Слава Богу, хоч тут не плітка буде. За попереднім задумом, перший поверх займатимуть молодіжні гуртки, а на другому буде розташована велика зала. Це ми можемо і танці, і спортивні заходи. Головне, щоб функціонально все правильно було зроблено. Гарний ремонт повинен бути, але функціонально, щоб воно відповідало тим вимогам, які ми хочемо. В цьому році ми повинні закінчити всі внутрішні роботи. На наступний рік повністю буде облаштування території, благоустрій. Загалом кошторис відновлення молодіжного центру передбачає 23 мільйони 400 тисяч гривень. Разом з благоустроєм сума складе близько 30 мільйонів гривень. Будівлю передано на баланс Сумського міського центру дозвілля молоді. Окрім конференц-зал, ми плануємо тут зробити великий концерт, концертну площадку. Якщо буде потреба проводити тут спортивні змагання, наприклад, там, з боксу чи боротьби, ми спокійно можемо застилати мати і проводити власне спортивні змагання. Остаточну дату здачі об'єкта в експлуатацію керівництво міста не називає, наголошуючи на важливості якісного виконання робіт. За прогнозами, це має статися у 2020 році. Микола Сурженко, Валерій Коваленко, АТВ. І продовжуючи міську тематику, в Сумах говорили про субсидії, раділи та водночас критикували появу нового тролейбусу, звертали увагу і на дороги.
Не змогли оминути цю тему і ми. Довго чекали ремонту заїзду в двори між будинками 2 і 4 по вулиці Харківській. Цього тижня питання, як то кажуть, в лоба поставили міському голові. Ну і особисте, коли будуть ліквідовані ями на в'їзді у двори по вулиці Харківській 2 і 4? Зараз бо сьогодні до нас їхав Тару та скаржився на дороги. Да, зараз. А там, я так розумію, вони зробили знову технологічний тротуар, коли робили, не заїхали в двір, так? Сьогодні ями глибше, тим більше ви обіцяли. Обіцяв 100%. Прямо зараз дам доручення, щоб і отримую відповідь від них, коли це буде зроблено, і вам повідомлю. Розмова відбулася у вівторок. Пан Лисенко не відповів, коли буде виконане його розпорядження. Втім, в п'ятницю над нашими ямами, які лише більшали впродовж року, почали чаклувати дорожники. Ну що, можу констатувати єдине. Міський голова тримає слово. А у міському обласному центрі зайнятості відтепер готують необхідні кадри для об'єднаних територіальних громад, сільських та селищних рад. Після семиденного навчання безробітні матимуть можливість стати фахівцями з питань життєзабезпечення населення, яких так бракує на селі. Детальніше про пілотний проєкт – далі. Охорона громадського порядку, перевірка знань з питань охорони праці, пожежна безпека, забезпечення санітарного та епідеміологічного благополуччя громади, цивільний захист, контроль в місцях масового перебування людей, реалізація енергозберігаючих технологій. Сумська обласна служба зайнятості першою в Україні розпочала готувати таких фахівців для ОТГ – сільських та селищних рад. Навчання на замовлення 11 громад, 20 сільських та селищних рад почали 60 безробітних. Визначені найбільші больові точки, тобто ті напрямки, які, на жаль, сьогодні не куруються, не координуються громадами, їх достатньо багато. Тим не менше, ми сьогодні почали з безпекового напрямку, бо чудово розуміємо, що, ну, по-перше, функція держави, організація безпеки громадян, будь-то безпека харчових продуктів, безпека на воді, безпека спілкування, безпека відпочинку і так далі, і так далі. І тому саме ці напрямки сьогодні визначені як пріоритетними саме для цієї групи громадян. У Сумському центрі професійної технічної освіти вже навчається перша група з 15 безробітних. Всі вони мають вищу освіту та бажання реалізувати себе в своїх громадах. Ви навчалися в спеціальності? Ну, я маю вищу освіту, працювала 23 роки в органах місцевого самоврядування, була посадовою особою, але на даний час так сталося, що залишилася без роботи. І думаю, що далі буду працювати на користь громади. Це все дуже цікаво. Маю досвід певний життєвий, маю вищу освіту гуманітарну, маю бажання допомогти новоствореним нашим організаціям, сільським громадам. Не маю тільки постійного місця роботи, тут все стикається, совпадає, тому я тут. До викладання залучені провідні фахівці. Розповідаю своїм слухачам про правову базу, основні закони, які будуть потрібні їм, нашим слухачам, в подальшій роботі в своїх територіальних громадах. Для того, щоб вони грамотно укладали всі чинно діючі документи, трудові договори, колективні, проводили навчання з питань охорони праці. Тобто, щоб створювали безпечні умови для життя, здоров'я. Навчання триватиме 7 днів. Заняття стартували у Сумах, Конотопі, Кроливці, Путивлі, Недригайлові. Особа зараз вивчає один із напрямків, особа, яка вивчить тут одну із компетенцій, один із напрямків, наприклад, ну, візьмемо що, протипожежну безпеку. Це не означає, що ми готуємо пожежників, які будуть займатися, скажімо там, вогнегасінням і всім іншим у громаді. Ми готуємо людину, яка буде знатися, які протипожежні заходи, профілактичні, потрібно здійснювати для того, щоб ситуація не виникла. Ми дуже розраховуємо на те, що голови об'єднаних територіальних громад зацікавляться цим проєктом. Тому що я вважаю, що безпека жителів – це є основне в громаді. І розраховую на те, що якраз цей соціальний проєкт дозволить все-таки зберегти, скажімо так, от, наших людей на місцях. По закінченню навчання слухачам видадуть сертифікати.
Випускники матимуть можливість пройти практику в громадах, отримуючи фінансування від служби зайнятості до кінця поточного року. А вже з 1 січня 2019 року, після успішного виконання професійних обов'язків, громада візьме фахівців на постійну роботу. Марина Карпенко, Сергій Метенко, АТВ. Куди піти і ким стати? Парад професій у незвичному форматі, де Морозова у фритюрі, діагностика автомобіля, майстер-клас ремонту та Пепі Довга Панчоха із Швеції. У Сумах учні та майстри професійних училищ з усієї області презентували таланти та вміння. У центрі Сум представники Шосткинського вищого професійно-технічного училища накрили шведський стіл. Гостей пригощають Пепі Довга Панчоха та Карлсон – казкові персонажі зі Швеції. Ви знаєте, шведи дуже ліниві і найбільша кількість фастфудів – це тільки у шведів. Тому вони оце все, шведський стол, і задумали, щоб не готувати багато. Це бутерброди, це сільодочка маринована в водці з клюквою. От. Це млинці з червоною рибою. Парад професій освітяни проводять у рамках святкування Дня Європи. Кожне з 29 училищ області презентує власні здобутки, а ще культуру та кухню однієї з європейських країн. Ми проводили жеребкування, от кожний навчальний заклад – це якась країна. Вони представляють страви, вироби, які робить училище, колектив одягнутий, бачите, в національному одязі. Ну, тобто представлена така картинка от єдиної європейської сім'ї. Учні вищого професійного училища будівництва та автотранспорту обрали Польщу. В нашому навчальному закладі є окрема кімната, де проводиться навчання по зварювальних роботам з польськими стандартами. Майбутні ресторатори готують вишукану італійську страву – морозиво у фритюрі. Готовиться морожене, любое можна взяти морожене, обернути в яйцо і в паніровку. Заморозити 3 години і жарити в фритюрі з олією. Все. Учні Недригалівського ВПУ печуть млинці за болгарськими рецептами. У Болгарії проходили практику. Там і познайомились із місцевою кухнею. Палачинки із солодкими начинками, з малиною, шоколадом та клубникою. Біля кожного з наметів ВПУ шикуються черги. Сумчани куштують смаколики та розпитують рецепти. Поруч на сцені свої таланти демонструють молоді містяни. Спектр професій, які засвоюють учні профтехучилищ, такий широкий, як і різноманіття їхніх талантів, говорить заступник голови обласної адміністрації. За першим фахом Іван Боршош – муляр-штукатур 3-го розряду. Щоправда, зізнається, за спеціальністю не працював, але вміння знадобились. Виключно в домашніх умовах, але це приємно вдвічі, бо не треба було нікого шукати, не брати консультації. Тобто, в принципі, ці навички, вони потрібні в житті кожній людині. Ярмарок професій організував обласний департамент освіти. Так поєднали профорієнтаційний та культурний заходи. Тетяна Мастіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Якщо ця молодь вже визначилася з майбутнім фахом, у трохи більше, ніж 1000 випускників сумських шкіл, все ще попереду. Цього тижня для них пролунав останній шкільний дзвоник. У 25-й школі обласного центру з рахунком 12-0 на користь команди знавців-випускників фінішували ігри 11-річного циклу клубу «Що, де, коли». Так креативно завершили навчальний рік на Роменській. Головними героями свята стали 30 учнів 50-го ювілейного випуску. Невеличка і скромна, але затишна і з родинною атмосферою. Вчителі та батьки учнів 25-ї школи разом проводжають у доросле життя свій єдиний 11-й клас. Це ювілейний 50-й шкільний випуск. Наша ситуація особлива. Ми починали вчитися в Донецьку і приїхали сюди, коли ребенок перейшов 8-й клас. Мені завжди хотілося сказати спасибо всім і кожному. Родителям дітей, які з нами в класі, учителям і педсоставу, і руководителям школи за ту м'якість, лояльність, за те, як вони звертали увагу на якісь проблеми, складності, допомагали, підставляли руки во всьому. Усміхнені, водночас схвильовані обличчя, емоції через край. 30 молодих людей сьогодні востаннє переступили поріг школи. Прощання зі школою.
щастя, що к чому-то новому приходиш. Да. Ну і весело, і грустно. Тому що уходиш з 11 класу і починається школа студентів. Це, звичайно, крок до дорослого життя, і ми маємо йти вперед, незважаючи на що. Дуже прощатися зі школою важко, але я думаю, ми зможемо здати іспити, і зараз все буде нормально. В них попереду ціле життя, на яке мають свої амбітні плани. Я хочу бути дизайнером, технологом, хочу поступати в Київ, КНУ ТД. Надіюсь, у мене все вийде. А ви ким себе бачите? Поліцейським. Ну, мечта, мечта життя. А я хочу, щоб в нашому місті був порядок. Все це попереду. Цього дня замість традиційних урочистостей на подвір'ї школи – фінальні ігри 11-річного циклу 2007-2018 років клубу «Що деколи». Проти команди випускників грають магістри-вчителі 25-ї школи. І перше запитання від класного керівника. Що найекстремальніше трапилося з класним керівником? Проте у викладачів своя відповідь. Говорять, цей випуск особливий не лише тим, що ювілейний. По-перше, такі всі принципові, як для сучасної молоді, кожен такий емоційний, як для сучасного життя. Я думаю, що ну, з темпом, яким у нас сьогодні в Україні є, такими і треба бути. І кожен, скажімо так, з амбіціями. У них різні погляди. Але ну, всі професії, які вони хочуть обрати, зрозуміло, пов'язані з сучасним життям. Щоб вони були щасливими і вибрали правильну дорогу в житті. Ви той клас, який зробив дуже багато для іміджу нашої школи. Ви підняли на високий рівень самоврядування. Мені б хотілося подякувати і Богдана Марченка, і Ксенію Нікітенка, і Руслана Андрієнка. Всіх, хто зробив дуже багато, щоб школа 25 мала таке обличчя, яке вона має на сьогодні. Дякуємо вам. Кращих учнів нагороджують за успіхи у навчанні та активну участь у шкільному житті. Вітальні слова звучать від першачків і шефів колишніх випускників. Ви сьогодні виходите в море з цього прекрасного порту під названням 25-я школа, в море під названням «Життя». А так як у нас найкращий порт, найкращі кораблі-строїтелі, найкращі учені, найкращі кораблі, внимание, вопрос. Почему? Потому что мы живем где? Після запитання з чорної скриньки з рахунком 12-0 на користь знавців-випускників фінальні ігри 11-річного циклу завершені. Команда випускників назавжди покидає наш клуб. Успіхів вам у дорослій лізі! Ольга Галицька, Сергій Митенко, АТВ. Тож всім випускникам вірного вибору, бо як казав Джеф Імельт, генеральний директор General Electrics, якщо ви не знаєте, до чого хочете прийти, то ви так нічого і не прийдете. Насправді, ви не можете передбачити майбутнє, але вашою метою повинно стати бажання зробити по максимуму на кожному життєвому циклі. А на сьогодні все. Приємних, трохи подовжених через трійцю вихідних. Побачимось.